Квартира від забудовника. 7 разів перевір, а потім купуй. Багатоповерхівку в ЖБК «Егоїст» у Чернівцях почали зводити ще у 2016 році. З того часу на вулиці Головній 265У почали рости поверхи. Та останній рік будівництво припинилося. За яких умов багатоповерхівку «Егоїст» здадуть в експлуатацію – далі в сюжеті. Уже рік роботи на будмайданчику ЖБК «Егоїст» заморожені. За рахунок людей, котрі вклали свої гроші у зведення приміщень, забудовник почав будівництво. Квартири наче й придбали, та заїхати у власне житло інвестори не можуть. Ми дізналися, що на це будівництво не було видано містобудівних умов, тобто це будівництво по факту було якесь як незаконне. Користувач землі вносив зміни на містобудівні умови, тобто по рекомендаціям, які видавало ДМБК. Але ми отримали, знову ж таки, відмову. Уже понад рік на будівельному майданчику «Тихо і порожньо» обурюються інвестори. Мова йде про 80 родин, які понабирали кредитів, аби купити житло. Та нині змушені шукати правди у владних кабінетах. Судова тяганина не допомогла. Містобудівні умови не видають. Генпідрядник, який, по суті, будував цей будинок, він не з Чернівців, до нього доступу немає. І ми получаємося в ошуканому становищі. Чернівецький депутат, прихильник Народного фронту та Максима Бурбака вирішив на проблемах інвесторів зробити собі красиве політичне обличчя. Коли виносилося дане питання по зміні цільового під будівництво багатоповерхового будинку, там, де зараз забудована 265У, це промислова зона, і воно носилося всупереч. Але біда, що у нас є та більшість, яка проголосувала, і ваші почалися проблеми з цієї зали, що ви зрозуміли. А там самочинне будівництво. Та депутат певно забувся. Багатоповерхівку почали будувати у 2016 році за Каспрука. Коли перекладати будівництво на депутатів, коли є виконавчі органи, які очолював міський голова і дозволив побудувати 9-поверхівку і не бачив цього, і на Рівненській, і на Егоїсті. І ми зараз маємо це вирішувати, і при цьому зараз однопартійці розказують, що це ми винні. Розумієте, депутати винні. Так в чому винні? В тому, що там ніхто це не зупиняв. Скажіть, будь ласка, ви як керівник Держгеокадастру, ви бачили, що там будується? Ви чого мовчали? Ви чого мовчали, заводили людей в такі проблеми? Це елементарно, хоч грам совісті є, скажіть, будь ласка, і по Егоїсту, і по Рівненській. Коли виконавчі органи закривали очі на те, що там будується, зараз треба виходити з цього, не шукати винних. Для чого ви кажете неправду? Для чого брешете настільки відверто? Градус напруги у залі впав, коли керівники фракцій, чиновники та інвестори пішли на погоджувальну раду. Вирішували, як допомогти чернівчанам, котрі придбали квартиру у будинку «Егоїсті». Головний юрист міськради каже, узаконення будівництва справа доволі серйозна. Є земельна ділянка, законно отримана, але сам об'єм будівництва, вид будівництва має цілий ряд питань. Перше з них – там межування з промисловою зоною, звукоізоляційна стіна, яка пов'язана з сусідньою об'єктом, полем. І ці питання вже мали і певний зріст судовий. Юристи, архітектори, працівники департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин повинні знайти законний спосіб, як вирішити проблему людей. Результатом роботи чиновників має бути проект рішення, який розгляне виконавчий комітет 14 лютого. Наталя Гатеш, Андрій Бойчук, Микола Стафі, Чернівецький промінь.